сторінки 18, 19, 20 та 21. Важливо, щоб дитина швидко читала, вона повинна якомога довше читати таблиці відкритих та закритих складів. Зорова пам'ять зафіксує назву того чи іншого складу, і це надасть швидкість під час читання. Читаємо закриті склади. Запропонуйте дитині перетікати голосом від літери до літери. Аб, об, уб, іб і так далі. Супроводжуйте читання дитини своїм голосом. Нагадуйте літери, які дитина забула. Підтримуйте, підбадьорюйте дитину. Читати склади в таблиці можливо як по горизонталі, так і по вертикалі. Якщо при читанні з олівцем дитина буде підкреслювати склади, дозволяйте їй це робити. Дитина менше стомлюватиметься. Книжки повинні слугувати нашому навчанню, навіть коли будуть дуже розмальовані.